дякую. Можливо, випили б до мене ще, тому що я прийшов десь приблизно о 7 вечора. Щоб берегли мої славні сини і дочки, славних наших пращурів. Дякуємо Творцю, що послав нам, українцям, і всьому світу батька Тараса. І ми не забули його впродовж 200 років, отже ми правнуки слави. Я сьогодні в молитві. Тім вітер, так, чомусь періодично лягає інтернет, але здається, вже все запрацювало і буде надалі працювати. На покору любов надне, на святиться словом скалиця. О, туди пацент. Нашу думу і пісню. Святиться. У нас ще один гість нашого ефіру. Представте, будь ласка, звідки? Добрий день, вечір. Мене звати Ярослав, я з міста Києва. І я прийшов сюди, бо, ну, як і багато інших людей, тому що Майдан це перестало бути просто суто політичною акцією. Ми тут не за стільки за Євросоюз і за підписання угоди, а скільки за те, щоб наша держава з нами просто правильно погоджувалася, розуміла, що народ у нас є і з ним варто рахуватися. Це, на мій погляд, найголовніший меседж у всіх тих людей, які стоять тут. Ми стоїмо не за угоди якісь, а за те, щоб до нас розуміли як людей і до нас сталися як до людей. Це, в принципі, найголовніше. От. Ну. Як давно ви тут? Як давно приходите на Майдан? Якщо чесно, то 8-й день точно, можливо, 9-й або 10-й. Менше за половину усього, що ми тут маємо. Однак, сила наша в тому, що ми змінюємо один одного. Стояти фізично можливості немає, робота є. Там, як в декого іншого, теж якось заробляти на гроші треба, щоб на випадок. На різні випадки мати що поїсти і де поспати. От, але, ми сюди приходимо, звідси йдемо і знову сюди приходимо. І знову ж таки, тому ми тут завжди є. Більше-менше це вже така справа. Добре, дякую. І вам дякую, прошу, на бачення. Запитуєте? Так, це була Маша Єфросініна на сцені. Yeah.
Жузхаз. Я ще не знаю, чи будемо ходити сьогодні по Майдану. Зараз уточню. Нашого техніка, це перше. Друге. Мені тут мої колеги доповідають, що в нас не вистачає рацій на завтрашній день. Так як зазвичай під час штурмів чи якихось провокацій мобільний зв'язок глушиться і зв'язатися за один з одним неможливо. Тому якщо у когось є зайвих пару рацій, будь ласка, дайте покористуватися. Ще раз повторюю, спільне бачення потребує вашої допомоги. Якщо у когось є зайві рації, нам вони потрібні на завтрашній день. Тому що якщо заглушать мобільний зв'язок, ми не будемо мати можливості спілкуватися один з одним. І тому, можливо, не зможемо все показати так, як би вам хотілося. Якщо у когось є декілька рацій, то ми були б вам дуже вдячні. Шановні друзі, будемо продовжувати зараз співати і рухатись також обов'язково, бо ми переживаємо за ваше здоров'я. Єдине невеличке оголошення. Шановна Зайцева Олена Олександрівна, власниця синьо-фіолетового гаманця, підходьте до нашої охорони, заберете зі всім тим, що там є. Що ж, ми сподіваємося, що цей вечір буде спокійний, але ми є з вами пильні. Але ми з вами піднімаємо свій дух гарними піснями. З нами, як завжди, як щоночі, Олексій Мочанов і гурт його «Кантри Анаполіс».